Рівно 5 років тому, 26 лютого, у Сімферополі відбувся масовий мітинг українських та кримських татар на підтримку цілісності України. На мітинг зібралися наші українці, кримські татари, побратими з усього Криму. Тоді, коли Путін брехав, що Крим хоче у Росію, кримськотатарський народ, для якого Крим є батьківщиною і рідною землею, гучно заявив на весь світ, що Крим – це Україна. І вони будуть протистояти російській окупації півострова. Цей день назавжди увійшов в історію України як день кримськотатарського опору російській окупації, який ми відзначаємо на державному рівні. У цей день ми з повагою і шаною згадуємо хоробрих синів кримськотатарського народу, в'язнів Москви. Ми обов'язково їх звільнимо з московської неволі разом з усіма українцями, полоненими Кремля. Щиро дякуємо нашим кримськотатарським побратимам. Разом ми сила. Разом переможемо ворога та повернемо Крим. Крим – це Україна.